Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу TUI Донбас, а також слухачі українського радіо «Пульс». Мене звуть Максим Бондарєв, це проект «Тема дня». Разом зі мною працює перекладачка Наталія Маленко. Батькам школярів на території окупованого Донбасу пропонують відмовитись від вивчення української мови. Про це пише Східна правозахисна група, публікуючи у Фейсбуці бланк такої заяви. В ній вказано, якщо батьки все ж хочуть, аби дитина вчила українську, треба також писати заяву, але остаточне рішення прийматиметься більшістю. Скільки українського залишилось на окупованих територіях та що Україна може запропонувати абітурієнтам з окупованого Донбасу, поговоримо у нашому сьогоднішньому ефірі разом з гостями цієї студії. Ними сьогодні стануть Віра Ястребова, директорка Східної правозахисної групи, також Вікторія Калініна, директорка Краматорського ліцею номер 8 імені Василя Стуса. А в цьому ліцеї діти з окупованих територій можуть навчатись дистанційно. А також Ольга Поркуян, ректорка Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. З нею також про вступ до університету з окупованих територій будемо говорити. Про український контент в окупованому просторі та що робити, поговоримо з Вірою Ястребовою, директоркою Східної правозахисної групи. Вона просто зараз з нами на зв'язку. Пані Віро, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Віро, «Українська правда» писала у вересні 2019-го, що на окупованих територіях Донбасу з 2014-го до 2016-го року був перехідний період, коли практично повністю витіснили українську мову з навчання. Чи є у вашої організації розуміння, яка частка українського, в тому числі мови, залишилась в освітньому процесі на окупованих територіях? Я вам дякую за увагу до цієї важливої теми, бо вона нам може укрутись через деякий час. Що стосується вивчення української мови, зараз це прийняло обороти формалізації відмови від вивчення рідної української мови. А саме, окупаційна влада через повністю залежних від неї керівників освіти фактично виконують стратегію русифікації, яка вигідна Кремлю і владі окупаційній. Якщо до цього часу не лунало цих заяв, і це були одинокі якісь випадки, і були посилання на те, що немає фахівців, які можуть викладати мову, зараз це все приводиться до формальної відмови і декларування російської мови як основної для навчання, що в свою чергу тягне за собою дуже великі ризики, що наші молоді люди, діти, які навчаються в школі, в майбутньому не зможуть вступати до вишів і взагалі володіти українською мовою, що фактично буде роз'єднувати і робити неможливою реінтеграцію цих молодих людей до української повістки цього дня, як в професійному житті, так і в буденному. І це викликає дуже велике понепокоєння. І що я ще хотіла сказати, що це дуже така стратегія виважена, стратегія бойовиків-захопників. І окрім того, слід зазначити, що вже на сьогоднішній день ми розуміємо, яким чином працюють молодим поколінням з дітьми, починаючи зі школи, їм демонструють російський прапор на зошитах, їм постійно вмикають гімн так званих республік, і взагалі кожного дня нав'язують їм повістку того, що вони будуть інтегровані з Російською Федерацією і що майбутнє їхнє пов'язане тільки з Російською Федерацією. Пані Віро, скажіть, будь ласка, пані Віро, я хотів вас відразу спитати, ви як правозахисниця, як людина, яка відстежує ситуацію на окупованих територіях Донбасу, чи бачите ви вже наслідки такої політики? Дійсно, ці наслідки вже є. І ми бачимо їх фактично по тим молодим людям, які долучаються до проєктів, які організовані за допомогою фінансування Російської Федерації, так звані молодіжні парламенти та інші політично-громадські об'єднання, які працюють з різним віком дітей, юнаків. Фактично ми маємо наразі констатувати, що є певний актив, який долучився до проєкту
молодіжний парламент, який закликаний на те, щоб дітей з Луганської, Донецької області, з неподконтрольної частини, виховувати у політичних спікерів. Тобто це майбутні, так скажемо, представники влади на непідконтрольній території, яким вже ніхто не зможе закидати, що це є російські кадрові військові або бойовики, які приїхали на Схід. У них з'являється такий дуже важкий аргумент сказати про те, що вони спочатку агресії Російської Федерації, спочатку втрати контролю знаходились весь час на цій території. І з ними ворог не гає часу, і кожного дня він з ними проводить ту диверсійну роботу. Знаєте, як кажуть, не потрібно бажати перемоги. Виховай дитину ворога, і ти її отримаєш назавжди. Скажіть, будь ласка, пані Віро, як, на ваш погляд, діяти у цій ситуації Міністерству з питань тимчасово окупованої території, засобом масової інформації, освітянам та іншим групам населення, іншим громадським організаціям? Я вважаю, що цю інформацію ми повинні використовувати задля того, щоб наші громадяни, які опинилися під хвилею окупаційної політичної брехні, могли бути практично залучені до здобуття освіти на території України у будь-якому виші. І задля цього я би пропонувала розглядати можливість надавати таким дітям, які будуть фактично позбавлені можливості отримувати знання з української мови, вступати до вишів на територію України і, можливо, для них особисто розглядати перехідний період, починаючи з викладання російською мовою, і за час здобуття вищої освіти надавати їм той рівень володіння мовою, який дасть їм можливість залишатись на території України і втілювати свої професійні напрямки вже з отриманням диплому про середню освіту або вищу на належному рівні і не бути дискримінованими. Подякували вам, пані Віро, за те, що приєдналась до нашого ефіру. Віра Ястребова, директорка Східної правозахисної групи, була з нами на зв'язку. Я нагадаю, що ви також можете приєднатися до нашої розмови 050-210-08-98, номер нашої студії. Дзвоніть та діліться своїми думками, діліться своїми ідеями або ставте запитання нашим гостям. Діти з окупованих територій Донбасу можуть вчитись дистанційно в українських школах і отримувати дипломи українського зразка. Як змінилась кількість здобувачів української освіти з окупованих територій? Про їх мотивацію поговоримо з Вікторією Калініною, директоркою Краматорського ліцею номер 8 імені Василя Стуса. Також будемо говорити з нею про дистанційну освіту. Тим часом, нагадаю, поки очікуємо приєднання пані Вікторії до нашої розмови, що наш сьогоднішній випуск можна передивитись на YouTube-каналі «Суспільне Донбас». Свої питання нашій редакції, а також нашому каналу, можете писати на Facebook-сторінку телеканал «UA Донбас» у приватні повідомлення. Надсилайте все, що відбувається у вашому місті. Діліться новинами з вашого села, селища або невеличкого містечка. Їх, можливо, також будемо розглядати у наших вечірніх ефірах або знімати новинні сюжети. Нагадаю, що сьогодні ми обговорюємо те, що батькам школярів на території окупованого Донбасу пропонують відмовитись від вивчення української. Про це пише Східна правозахисна група на своїй Facebook-сторінці, а також публікує бланк заяву. Про дистанційну освіту для дітей з окупованих територій поговоримо з Вікторією Калініною, директоркою Краматорського ліцею номер 8 імені Василя Стуса. Пані Вікторія, доброго вечора. Добрий вечір. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, ваша школа одна зі шкіл, та, де діти з окупованих територій можуть вчитись дистанційно. Скільки зараз таких дітей вчиться у вашій школі? Більше 600 учнів вчаться в нашому ліцеї. А в області у нас 10 шкіл, які надають такі послуги. Скажіть, будь ласка, як змінюється кількість таких дітей? Давайте спробуємо проаналізувати, наприклад, з 2014 року і до сьогодні. Їх стає більше чи все ж таки їх менше? Як от ви проаналізуєте цю динаміку? Динаміка така, будемо говорити. Ми почали зразу з 2014 року. У нас там було учнів десь 30, 10, 9, 11 клас.
І з кожним роком вона становиться все більше. І ми зараз вже відкриваємо класи. У нас з другого класу йдуть вже КАП-класи, тому що там більше 30 дітей. А 9, 10, 11 у нас вже по два класи. Перший клас ми, на жаль, ще не набираємо. Клас у нас є тільки група. І ми надаємо послуги тим дітям, навчаючи тільки в групі, не в класі. А так у нас вже класна форма навчання во всіх паралелях, а це 9, 10, 11 вже по два класи. Там вже може бути питання, що прийдеться і три відкривати, особливо 10-11, тому що на кінець навчального року вже в класах навчається по 59 учнів. Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, ця динаміка на збільшення, на ваш погляд, завдяки чому вона відбувається? Це успішна інформаційна кампанія чи все ж таки бажання дітей з окупованих територій закінчувати саме українську школу? Ну, перше, мабуть, то, що батьки бачать, що, на жаль, для їхніх дітей немає майбутнього в Донецьку і в інших містах. А вони бачать, що діти можуть навчатися в Україні, отримувати українські дипломи, які будуть прийматися на роботі. А документи, які видають наші звання ДНР і ЛНР, вони не дійсні не в Україні, не в Росії, не в інших суспільствах. Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, наскільки успішними є ось ці класи в плані навчання? Ну, діти дуже гарні, дуже вумні і розумні. І ми в минулому році учні 11 класу нас отримали два. Кожен рік, будемо говорити так, у нас є медалі, отримують діти. В минулому році два учні отримали золоту медаль. Основна маса навчається 9, 10, 11 балів. Непоганий показник, правда? Це дуже гарний показник. Скажіть, будь ласка, де продовжують навчатись діти, які закінчують, наприклад, вашу школу? Вони все ж таки вступають в український університет чи, можливо, в університет якоїсь іншої країни? Основна маса... Цей момент саме. Більше 95% у нас учні поступають в вищі навчальні заклади України. А 5% вже це Польща, Чехія, ну, інші європейські держави, будемо говорити так. Наостанок, розкажіть, будь ласка, як діти з окупованих територій можуть дистанційно почати навчатись, наприклад, у вашій школі? Що треба для того зробити? Що треба зробити? На нашому сайті заходити, є силочка окремо дистанційне навчання і образці документів, які необхідні для вступу. Це заява батьків або 10-11 клас можуть написати самостійно. І документ про народження, свідоцтво або паспорт. І якщо є, то документи, якщо навчалися вони в Україні, то документи, які клас закінчили. Якщо нема, то вони в вересні пишуть контрольні роботи, екстерном проходять той клас, де навчаються, і ми їх зараховуємо вже на клас, який вони претендують. Подякували вам за те, що приєднались до нашого ефіру. Вікторія Калініна, директорка Краматорського ліцею номер 8 імені Василя Стуса про дистанційну освіту для дітей з тимчасово окупованих територій. Продовжуємо наш ефір. 2020 року вступники з окупованих Росією частин Донбасу та Криму можуть вступити до 91 університету, на базі яких діють освітні центри «Крим-Україна» та «Донбас-Україна» за спрощеною процедурою без складання ЗНО та документів. За 4 роки роботи цих освітніх центрів кількість вступників з окупованих територій збільшилась майже вдвічі, пише Міністерство освіти і науки на своєму сайті. Після старту роботи центрів у 2016-му понад 850 абітурієнтів з Донбасу вступили в українські виші за спрощеною процедурою, тоді як 2019-го їх кількість досягла 1600. Про те, як вступають до українських вишів діти з непідконтрольних територій Донбасу, давайте подивимось також у нашому наступному сюжеті.
22-річний Олег – студент другого курсу машинобудівної академії, майбутній електромеханік. Навчатися до Краматорська приїхав з тимчасово окупованої території. Першу вищу освіту за також спеціальністю отримав у 2018 році у Донецьку. Потім, каже, навчання почав наново, бо працювати хоче в Україні або за кордоном. Чому поступив? Це друге моє вище, перше я вже отримав, але працювати ніде не змог, і тому потрібно образування більш узаконене, скажімо так. До українського вишого Олег вступив через освітній центр «Донбас, Україна». За 4 роки ми 150 осіб прийняли, в тому числі 54 студенти минулого року. Території – це і безпосередньо, які тимчасово окуповані, так звана «сіра зона». Це з таких територій. Для випускників з ОРДЛО, які подають документи через освітні центри «Донбас, Україна» та «Крим, Україна», каже Юрій Дяченко, передбачена спрощена система вступу – 3 екзамени. При собі абітурієнт повинен мати перше – це ксерокопію паспорта, він повинен мати освітню декларацію. І після цього абітурієнт вирушає до опорної школи. Потім він складає ДПА цієї школи з української мови та історії України. Потім повертається до нас і складає вже один вступний іспит з відповідно предмета, який відповідає спеціальності. Цьогоріч, аби мати можливість навчатися на бюджеті, абітурієнти з Криму мають подати документи до 20 серпня включно. Вступники з Донбасу не пізніше 22 серпня, каже Інна Голованчук. Діти, які не встигнуть до 22 серпня для Донецько-Луганської області, до 20 з Крима подати ці документи, вони можуть продовжити термін прийняття документів, триватиме до 23 жовтня, і тоді діти отримають право вступу на ті ж самі вузи, до цих самих вузів, але на контрактній основі. Минулого року, за словами жінка, цією програмою скористалися та вступили до українських вишів з 1500 дітей. Не менше очікують і цьогоріч. Про вступ до українських університетів з тимчасово окупованих територій Донбасу поговоримо з Ольгою Паркуян, ректоркою Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Пані Ольго, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Ольго, у 2019-му центри «Донбас, Україна» діяли майже на базі 40 вишів, переміщених із зоні операції об'єднаних сил. В тому числі на базі вашого університету. І Міністерство освіти і науки пише на своєму сайті, що ваш університет увійшов до топу вступників. До нього зарахували 170 студентів з окупованих територій у 2019 році. Скажіть нам, будь ласка, як кількість вступників змінювалась протягом цих років від початку роботи освітніх центрів «Донбас, Україна»? Від початку роботи освітніх центрів «Донбас, Україна» з року в рік кількість вступників збільшувалася. Збільшувалася кількість звернень до самого центру «Донбас, Україна», який відкритий при нашому університеті. І можна сказати, що ми вже маємо такий достатній досвід для того, щоб ефективно співпрацювати з вступниками з території непідконтрольних українській владі. Так, наприклад, ми допомагаємо заповнити освітню декларацію. Ми супроводжуємо повністю вступника під час здачі всіх іспитів. Два іспити вони здають в школі. Це українська мова, історія України. І один іспит вони здають в університеті, в залежності від того, на яку спеціальність вони вступають. Тому все це ми можемо зробити протягом одного дня. Але якщо є необхідність, то ми можемо поселити в гуртожиток такого вступника. І він може деякий час тут у нас знаходитися стільки, скільки йому це потрібно. Аби вступити до українського університету, абітурієнту з окупованих територій Донбасу необхідно скласти у школі при освітньому центрі два іспити – державна підсумкова атестація, українська мова та історія України. Ви про це сказали, і про це також пише Міністерство освіти і науки на своєму сайті. Якщо знаєте, розкажіть нам, будь ласка, наскільки успішно складають іспит, зокрема, з української мови. Я чому вас питаю? Бо наші фірми починали з того, що на тимчасово окупованих територіях Донбасу батьків, дітей, які вчаться в школі, пропонують їм написати заяву і відмовитись від вивчення української. Ну,
моя думка така, що відмова від вивчення української мови – це обмеження для майбутнього дитини. Тому я негативно відношусь до такого процесу, це зрозуміло. Якщо говорити про те, як здають іспити діти з цих територій, то можна сказати, що дуже різні оцінки вони отримують, тому що вже зараз є деякі діти, які практично в школі не вивчають українську мову, а вивчають її або дистанційно, або самостійно, і тому результати можуть бути різними. Але ж все ж таки у нас достатньо бюджетних місць в університеті, у нас дуже широкий спектр спеціальностей, на які можуть вступати абітурієнти, тобто вони мають можливість обирати ті спеціальності, де більш низький бал, якщо вони претендують на бюджетне місце, або ж вони можуть вступати на контрактні пропозиції за дуже широким спектром спеціальностей. То сказати однозначно, що вони погано здають українську мову, так не можна. Ми попередньо говорили з правозахисницею Вірою Ястребовою, обговорювали ось це намагання скасування та вивчення української мови в школах непідконтрольної території Донбасу. І вона, зокрема, Віра Ястребова, сказала, що таким чином намагаються, в контексті того, що там відбувається, в контексті інформаційного поля, в контексті заборони української мови, намагаються виховати на тимчасово окупованих територіях Донбасу політичних спікерів. З вашого досвіду спілкування зі студентами, які приїхали, наприклад, з Луганська, чи проявляється якось це вплив попереднього інформаційного простору на людину? В новому та житті? Я думаю, що той досвід, який мають такі вступники, він накладає певний відбиток на їх, погляди, можливо. Але все ж таки ті студенти, які приходять до нас, до Східноукраїнського національного університету імені Далі або до інших українських вишів, вони вмотивовані до того, щоб навчатися в Україні, вони відчувають себе громадянами України, і тому я не можу сказати, що вони чимось так відрізняються від інших студентів. Покрайні, ті студенти, з ким я спілкувалася як лектор, бо я теж читаю лекції, то я не можу сказати, що вони там чимось принципово відрізняються за своєю точкою зору на Україну, на якісь політичні моменти порівняно з нашими студентами. Скажіть, будь ласка, як у цьому році абітурієнти з окупованих частин Донбасу зможуть вступити в університети, чи щось змінилося в процесі вступу? Змінилося, по-перше, це строки. Я думаю, що, можливо, переді мною вже про це говорили. Тобто в цьому році у зв'язку з карантином всі строки вступу до університету зміщені. Якщо минулого року ми вже в липні приймали заяви, то в цьому році ми розпочинаємо прийом заяв з 13 серпня. Але освітній центр «Донбас Україна» він вже працює зараз. І всі телефони, по яким можна звернутися і отримати будь-яку консультацію, вони на сайті нашого університету, вони на сайті МОН України. Гаряча лінія працює, тобто громадські організації сприяють цій роботі. Тобто консультуватися можна вже зараз, але вступ буде лише з 13 серпня. Що стосується самих правил, то тут, знову ж таки, максимальне сприяння цим дітям. Тобто вони можуть прийти до нашого університету або до інших університетів, визначених міністерством, просто з свідоцтвом про народження. Всі інші документи ми їм допомагаємо оформити, допомагаємо, консультуємо щодо того, як вони повинні діяти для того, щоб вступити до університету. Скажіть, будь ласка, пані Ольго, якщо, прошу вас коротко прокоментувати, бо мало ефірного часу, якщо у дитини, наприклад, немає свідоцтва про народження українського зразка, є, яке видано на тимчасово окупованих територіях, чи приймаєте ви таке свідоцтво? Такого в нас ще не було, тому що у нас всі діти, які вступають, рік народження у них ще раніше, ніж 14-й, 2014-й. Тому, в принципі, у нас не було такого випадку, щоб прийшов абітурієнт без свідоцтва про народження.
Якщо буде такий випадок, ну, ми будемо консультуватися, мабуть, з юристами, як нам бути в цьому випадку. Але насправді все налаштовано на те, щоб абітурієнти з цих територій, з непідконтрольних України, відчували себе громадянами України і мали можливість вступати до українських університетів. Подякували вам, пані Ольго, за те, що приєдналась до нашого ефіру. Ольга Паркуян, ректорка Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, була з нами на зв'язку. А для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв, також трудоперекладачка Наталія Маленка. Побачимось завтра о 19:20 в прямому ефірі передача «Тема дня», яка виходить на телеканалі «UA Донбас», а також на хвилях українського радіо «Пульс». Любіть людей та думайте головою. До зустрічі.